За 2 тижні до позачергових парламентських виборів Національна поліція Рівненської області зафіксувала 51 випадок порушення виборчого законодавства на Рівненщині. Найбільше таких випадків було виявлено у місті Рівне – 15. Нами складено станом на сьогодні 25 адміністративних протоколів за статтею 212 значком 13 Кодексу України про адміністративне порушення. Це правопорушення пов'язане з порушенням порядку розміщення тих чи інших агітаційних матеріалів без вихідних даних, тиражує їх друку відповідно. Також складено нами один протокол по статті 173 по факту дрібного хуліганства, що був безпосередньо пов'язаний з виборчим законодавством. Ще на сьогодні в нас не прийнято 7 рішень по тих порушеннях, які виявлялися, і на даний час ми ще повторно по них проводимо перевірку. На сьогодні також уже створена слідчо-оперативна група, котра займатиметься розслідуванням порушення виборчого законодавства. Така ж група працювала і на президентських виборах. Слід зауважити, що на минулих виборах нами розслідувалося 5 кримінальних проваджень. По всіх кримінальних провадженнях ми якісно прийняли рішення. 3 з них скерували до суду. Це за фактом пошкодження виборчої документації і так далі. І одне було закрите кримінальне провадження, не скеровано за підслідністю в межі іншого ГУНП. Відслідковують порушення виборчого законодавства і члени громадської мережі «Опора». Разом із працівниками Національної поліції області було здійснено 4 рейди у Рівному, Млинові, Сарнах та Радивилові. За такими фактами, наприклад, в місті Рівне нам вдалося зафіксувати більше 40 випадків агітації без вихідних даних. Для прикладу, в місті Сарна таких випадків було 19. Ось, і станом на сьогодні, я так розумію, усі по цим всім випадкам складені адмінпротоколи, що також є дуже добре. На час проведення позачергових парламентських виборів по області поліція працюватиме у посиленому режимі. Також по 2 працівника поліції будуть знаходитися на великих дільничних виборчих комісіях і по 1 працівнику на малих та середніх ДВК. Вадим Мороз, Михайло Кушнирчук. У ритмі подій.